Супергерої на вході зустрічають дітвору і ведуть до локацій. А їх тут чимало. Основна черга поряд з прилавком з книгами. Тобто українські видавці на своїх складах видають залишки книжок. І першими, до речі, відгукнулися видавці Харкова. Це в той час, коли Харків бомбили, то коли на Харків йшли орки, вони віддали свої книжки дітям для того, щоб ці книжки поїхали в місця компактного проживання вимушених переселенців. Це книги українських авторів. Благодійний захід українським дітям українську книгу в Ужгороді організували вперше. Місто стало п'ятим в Україні, де вже відбулася акція. До неї долучилися і спортсмени області. Нині вони відкрили свої зали для дітвори переселенців, а для малечі підготували подарунки. У нас займаються, в нас проживають у залі. Ми в основному, правда, фехтувальщики і борці, є і батьки у нас на протязі. Але спочатку була проблема, поки ми не зробили укриття. Зараз у нас там зроблено укриття, і ми можемо спокійно, дітки, займатися. У нас в разі чогось силами тренерсько-викладацького складу зробили укриття на 40 чоловік. Діти радо брали участь і у розважальних заходах. Крім книжок, в нас є ще група підтримки черлідерів місцева. В нас є буде концерт, виступатиме Кіше, також буде аквагрим. Від партнерів наших всілякі водички та ласощі йогуртові. Акцію організували для дітвори переселенців. Малеча радо розбирала подарунки. Літературне читання, різні блокноти. Так, будемо читати, тому що треба вичитуватись, так як два місяці і так втрачено. Взяли блокноти, взяли зошити, взяли зарубіжну літературу на 5 клас. Будемо навчатися надалі. Розмальовку, флаг, там, футболку. Із Глібом прийшла бабуся. Жінка розповідає, щиро вдячна організаторам. Родина із Донеччини. Нині буквально стали безхатьками. Такі заходи, каже, хоч і на хвилинку, допомагають відволіктися. І багато таких мероприятий, що нас відволікає від тієї бомбіжки, від усього. Ми передаємо туди привіт рідним і всім розказуємо, як нас тут зустрічають. Жалко, що залишилися безхатченками. Нічого не жалко, все можна придбати, все. Ну, а от з квартирами дуже тяжко. Діти трудилися, всю життя наживали, всю життя старалися. Ми дуже віримо в нашій рідній Україні, нашим солдатам, нашому народу, що всі підтримують, всі знають, що буде перемога за нами. Кожен із учасників заходу вірить, що вже ближчим часом Україна святкуватиме День світлої перемоги України.